Позитивний тест на ковід підтвердився ще у 92 жителів Одеської області. За останню добу летальних випадків не зафіксовано. Натомість побороти недугу вдалося 40 особам. Загалом з початку пандемії вірус знайшли у 142 324 жителів регіону. 138 030 пацієнтів одужали. В регіоні триває вакцинація. За останню добу щеплення отримали 2221 жителі регіону, а з другу дозу – 2464 особи. Загалом з початку вакцинальної кампанії препарат отримали 185 332 особи, а завершили імунізацію 93 778 жителів Одеської області. Стало відомо, що 9 серпня на першому поверсі адміністративного корпусу промтоварного ринку «7 кілометр» починає роботу стаціонарний пункт вакцинації. Імунізувати охочих будуть щодня з 10 до 15 години, крім вихідної для ринку п'ятниці.